Парки та сквери – це місце, де городяни можуть трішки відпочити після робочого дня, молоді мами прогулятись малятами та закохані призначити побачення. Однак останнім часом деякі зелені зони Акерману облюбували невідомі, які прагнуть наживитись за рахунок майна громади. В середині февраля при обході утром території моїми робочими дворниками, зеленителями було доложено, що произведен розбір плитки. Вернее, не плитки, а ограждение по сквере Михайловском, центральная клумба была снята в порядке где-то 3-4 метров, да, и на парке Победа тоже было снято в порядке 15 где-то метров. Вот, на что было нами вызвана милиция в этот же день, сразу же составили протокол на это дело, что нас демонтировали. Як пояснив Сергій Мусаєв, вкрадені човуні секції досить важкі та залиті бетоном. Аби їх витягнути, треба докласти неабияких зусиль. За його думкою, аби їх привласнити, вандали мали використовувати кувалду. Після першого випадку були вжиті певні заходи. Ми організували нічну охорону. Мій помічник Сергій Михайлович з нашими робочими, і плюс ми привлекли муніципальну безпеку, нашу городскую. Вот мы продежурили две ночи. Ну, были замечены люди, но они тоже нас заметили, и мы не смогли их остановить. Продежурили две ночи, видно, за нами следили, я так понимаю, что целенаправленно шло наблюдение. За эти две ночи ни одного метра не было снято. Как раз подошли выходные, я снял ночное дежурство, потому что вообще-то у меня это не предусмотрено. Та невідомі знову зазіхнули на майно громади. І наступної ночі огорожі навколо клумб стало ще менше. Так було не один раз. Тоді можновладці вирішили, що чавунні секції необхідно рятувати. Доложив городському руководству, в то время Альберт Анатольович виконував обов'язки. Доложив, говорю, розрішіть мені демонтувати, тому що відбувається воровство, і як зупинити його, не знаю. Ми почали свій демонтаж. Ну, правда, потім все-таки ми после демонтажа, скажем, где-то в порядке 10 метров, да, это огорожа, мы поняли, что мы можем ее больше потерять, чем демонтировать. Мы прекратили демонтаж сейчас и уповаем на нашу полицию, уповаем на наши охоронные засоби. За словами Сергія Мусаєва, співробітники муніципальної безпеки наразі теж здійснюють патрулювання парків та скверів міста. Я хотел бы обратиться к гражданам нашего города. Это практически делают наши же люди. То есть я не верю, что приехал какой-то одессит или какой-нибудь там харьковчанин или какой-нибудь киевлянин и разбивает эти огороды. Вот поэтому у меня обращение такое к гражданам. Если вы знаете, если вы видите, пожалуйста, может быть, кто-то может подсказать. Вот. Наш телефон 98-996. Позвоните, пожалуйста, на телефон, скажите, дайте направление, где можно найти эти ограждения. Наразі на підприємстві поговорюють про те, що зниклі огорожі будуть відновлювати, однак вже не у металі, а з бетону, або ж взагалі встановлять бордюри. Над цим питанням поки що розмірковують. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабія ТВ.